Подякуй захисникам і захисницям. У середмісті Дніпра поблизу алеї пам'яті влаштували акцію вдячності. Дорослі і діти висловлювали дяку по-різному. Прикрашали себе патріотичним аквагримом, майстрували пташок миру, виготовляли патріотичні витинанки та писали листа герою. Побажання українським воїнам, які щодня на передовій демонструють сталеву стійкість, адресувала й команда відкритого. Про свято, дяки та шани – далі в сюжеті. На алеї героїв у Дніпрі людно. Тут дорослі та малі дякують захисникам та захисницям. Пишуть, майструють, малюють. Слова подяки за допомогою аквагриму. Вибір малюнків чималий, сюжет патріотичний. Криворожанка Дар'я обрала тризуб. Каже, читає в ньому воля. Велике спасибі, насправді, тому що вони ціною своїх життів захищають нас, захищають наше мирне небо. І це так чудово. Символізують вдячність українців і ось ці обереги. Як виготовляти, розказують майстрині обласної бібліотеки для молоді. В основі – технологія української ляльки-мотанки. На виході – стилізована пташка миру. Пташки, вони завжди повертаються додому, тому коли ми даруємо ці пташки нашим захисникам, ми їм бажаємо миру та повернутися живими, здоровими додому. Подяка музична. Та танцювальна. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава! Слова вдячності на прапорах і в листах. Я написав спочатку: дякуємо, що нас захищаєте. Потім ще написав: дякую, що нас оберігаєте. Потім сказав: дякую, що ви в нас є. Кожен міг лист оформити. Про креатив попіклувалися студенти та викладачі обласного фахового мистецько-художнього коледжу. Кажуть, заготовки робили на практичних заняттях та майстер-класах. Орнамент символічний. Дерево мудрості, дерево гармонії – це символ, який бореться з хаосом, із розрухою, яку нам несуть вороги. Написав листа героям і відкритий. Щодня наша команда розказує про героїзм українських воїнів, як вони змушують ворога здаватися в полон та робити жести доброї волі. Нехай вас кулі минають, дорогі захисники, з любов'ю відкритий. Усі листи та обереги передадуть бійцям на фронт. Ми якраз цим надали можливість їм висловити все, що у них є в душі, передати те тепло, яке у них є до наших захисників і захисниць. І потім, коли ми все це зберемо, передамо військовій частині, вони відчують те, з яким теплом, з якою щирістю все це було зроблено. Боротьба за нашу свободу триває. Сьогодні захисник кожен на своєму місці. Хто знищує окупантів, чинить спротив на тимчасово окупованих територіях, волонтерить, допомагає переселенцям, підтримує економіку, виходить на демонстрації за кордоном та донатить на перемогу. Скорішої перемоги над ворогом бажають Валентина Максимович, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».